Ціна тижня у Сільпо. Буженина Глобино для Сільпо по-домашньому копчено-варена зі знижкою 18%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про рідних. Ціна тижня у Сільпо. Сир премія Маасдам 45% зі знижкою 34%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Set me free from all the things that help me, that from just being me.